13 на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії. Анна Мірошниченко, вітаю вас. Уранці 17 лютого, тобто сьогодні, знищено на східному напрямку підрозділами сил Збройних сил України одразу три ворожі літаки. Йдеться про два винищувачі-бомбардувальники Су-34 і один винищувач Су-35. Ось таке повідомлення ми маємо від повітряних сил станом на сьогоднішній ранок. Дякуємо нашим оборонцям. Вивести війська з Авдіївки було правильним рішенням, про це заявив Володимир Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції. Зі слів президента, від жовтня Сили оборони виснажували там ресурси росіян і виконали своє завдання. Окупанти втратили десятки тисяч військових. Так глава держави відповів на запитання учасників. Перед тим мав виступ. Не запитуйте в Україні, коли закінчиться війна. Запитайте себе, чому Путін досі в змозі її продовжувати. Це цитата із промови президента Володимира Зеленського. Він вкотре закликав партнерів бути об'єднаними і тиснути на російського диктатора. Каже, під обмеженнями мають бути всі сектори економіки Росії, зокрема ядерний. Також український президент вважає, що російські активи, які нині вже заморожені в Європі, мають бути конфісковані. У своєму виступі Володимир Зеленський заявив, що 2024 рік має стати роком повного відновлення світового порядку, який намагається зламати Путін. Наголосив, Україна один за одним руйнує російські міфи щодо захоплення Московії будь-якої країни за лічені дні і щодо непереможної московської зброї. Путін, далі цитата, уже поклонився Ірану та Північній Кореї. Кінець цитати. Тож не варто боятися поразки Росії у цій війні, наголосив Володимир Зеленський. Ми повинні робити не щось, а все, що є можливим, щоб завдати поразки агресору. Будь ласка, всі пам'ятайте, що диктатори на канікули не йдуть. Ненависть не знає жодних пауз. Ворожа артилерія не замовкає через процедурні питання. Воїни, які стоять проти агресора, потребують належної міці. По-друге, нам не потрібно боятися поразки Путіна. Путін є загрозою для всіх вільних держав. І так, для тих, хто ще не чув, Путін – це монстр, який вторгнувся до України та вбив тисячі і тисячі людей. Отже, будь ласка. Не потрібно боятися поразки Путіна та знищення його режиму. Натомість нам потрібно працювати разом, щоб знищити те, що він означає. Це його доля програти. Сили оборони вийшли з Авдіївки. Таке рішення ухвалило військове командування, щоб зберегти життя військовослужбовців. Це підтвердив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Оперативна ситуація в місті не дозволяла більше вести там бойові дії. Вихід із міста бійців підтвердив і командир 3-ї штурмової Андрій Білецький. Каже, наші воїни зробили все і навіть більше в умовах тотальної переваги ворога. Про героїчну оборону Авдіївки Марта Шикула розповість. Бойові дії на Авдіївському напрямку війська РФ активізували у жовтні торік. Окупанти безперервно штурмували позиції сил оборони та намагалися захопити населений пункт. Для супротивника це було ключовим завданням, бо це шлях для подальшої окупації Донеччини. Бої за Авдіївку називали найкривавішими. Ворог стягнув туди свої кращі сили. Авдіївку штурмували більше 40 тисяч російських військових у 16 місцях одночасно. Бої точилися вже і в місті. Ситуація в місті щодень погіршувалася. Бої авдіївці, кажуть, військові були жорстокішими, аніж у Бахмуті. Але попри потужні штурми та обстріли, українські армійці тримали місто. Для посилення передислокували 3-ю штурмову. Тоді у бригаді повідомили, що сили росіян у 7 більші і ворог, попри втрати, зупинятися не має наміру. Жаркий тур від 3-ї штурмової по Авдіївці, взагалі заїбись. Обстановка охуєнна. Вон, моя добича лежить. Один там, двоє, блядь, сібалося, сукодони. Ну нічого, блядь. Ждемо зараз вернути. Да їбашем, короче, все. Я живой, нахуй. Саботаж. Это пизда, мужики, нахуй. Идите воюйте, сука.
нас не хватает. Москалота скидала по 60 авіаційних бомб. У день і вночі застосовували фосфорні снаряди. Від них горіли цистерни з мазутом на території коксохімічного заводу. Авдіївка – це Каби. Таке відчуття, що це найбільша кількість авіабомб на такій ділянці землі за весь час існування людства. Ці бомби повністю знищать будь-які позиції. Всі будівлі, споруди після прильоту одного тільки Кабу просто перетворюються на яму. А на нас вони скидають по 60-80 штук за одну добу. Напередодні сили оборони відійшли з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. А вночі сили оборони вийшли з міста. Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Відповідно до отриманого розпорядження, вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Коли ворог наступає по трупах своїх же солдатів із перевагою снарядів 10 до 1, під постійним бомбардуванням – це єдине правильне рішення. Аналітики кажуть, захопити Авдіївку для Росії було не тільки військовою ціллю, а й політичною. Рівно за місяць у Росії так звані президентські вибори. Путіну потрібно показати своїм виборцям успіхи на фронті і не допустити подальшого просування сил оборони в напрямку Донецька. Марта Шикула, П'ятий канал. Сили оборони вийшли з Авдіївки. Таке рішення ухвалило військове командування, щоб зберегти життя військовослужбовців. Це підтвердив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Оперативна ситуація в місті не дозволяла більше вести там бойові дії. Вихід із міста бійців підтвердив і командир 3-ї штурмової Андрій Білецький. Каже, наші воїни зробили все і навіть більше в умовах тих, які там склалися. Ну і на Авдіївському напрямку наші захисники відбили понад 4 десятки ворожих атак. Загалом минулої доби відбулося 90 бойових зіткнень. Звітують про це у Генеральному штабі. На Херсонському напрямку захисники відбили 4 російські штурми. Українські ракетники вдарили, зокрема, по складу боєприпасів, 2 радіолокаційних станціях і 2 засобах ППО супротивника. На Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито 3 атаки ворога біля Синьківки Харківської області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області. Тут загарбники за підтримки авіації 12 разів намагалися прорвати оборону наших військ. На Запорізькому напрямку ворог 3 рази безуспішно намагався атакувати позиції наших військ південно-східніше Малої Токмачки. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 4 безуспішні штурми. Ворожа ракета влучила в об'єкт інфраструктури на околицях Запоріжжя. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Деталей станом на тепер ще немає. Інформації щодо постраждалих нині уточнюють. І ворожий безпілотник влучив у цивільну автівку на Дніпропетровщині. Повідомив про це голова ОВА Сергій Лисак. Сталося це у Нікопольському районі. Росіяни поранили чоловіка і жінку. Їх госпіталізували у тяжкому стані. І через російський обстріл загинув мешканець Чугуївського району на Харківщині. Ще одну людину поранили. Вранці окупанти вдарили по Куп'янську. 2 мешканців постраждали, повідомив про це голова ОВА Олег Сінігубов. Загарбники влучили у приватну домівку, у сусідніх вибиті вікна. В Ізюмському районі окупанти пошкодили навчальний заклад. Під обстрілом опинилося також село Черкаські Тишки, там палала пожежа. Від ворожих атак потерпали ще з десяток населених пунктів Харківщини. Попри бездіяльність Конгресу, США продовжують постачати зброю Україні за раніше укладеними контрактами. Про це повідомляє «Голос Америки». Зокрема, Київ отримує артилерійські снаряди, ракети для «Хаймарс» та інше військове обладнання. Постачання відбувається в межах програми USAI і використовують її для підтримки Збройних сил України в довгостроковій перспективі. Втім, усе фінансування для неї вичерпали, і коштів у Пентагону не буде, допоки Конгрес не затвердить військовий пакет. Статися це може не раніше 28 лютого. До того часу Палата представників буде на канікулах.
Польща зміцнює кордони з Білоруссю. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Варшава ухвалила рішення про швидку модернізацію загороджень. Все через гібридну війну, яку Москва веде спільно з Мінськом проти країн Європи. Зокрема, йдеться про нелегальних мігрантів. Долучитися до проєкту долучиться і Фінляндія. Країна вже закрила свій східний кордон із Росією наприкінці минулого року, оскільки кількість мігрантів із Сирії та Сомалі різко зросла. Щоб захиститися від російсько-білоруської навали, Польща збудувала бар'єри з Росією ще у 2021 році. Фінляндія та Польща готові разом працювати над твердою політикою Європи проти нелегальної міграції. Обидві країни вирішили зміцнити свої зовнішні кордони, побудувавши інфраструктуру. Ми обмінялися досвідом, і я також хотів би повідомити вам, що приблизно день тому ми разом із міністром внутрішніх справ ухвалили рішення модернізувати паркан на нашому кордоні з Білоруссю. Ми виділимо на це відповідні кошти. З мрією про паралімпійське золото збірна України з волейболу сидячи готується до відбірних змагань на Паралімпіаду 2024 року. Серед членів команди і захисники України перший цьогорічний тренувальний збір організували на Полтавщині. Нині відпрацьовують технічні прийоми. Як відбуваються тренування, бачила Анна Морозова. Євген – професійний спортсмен. 6 років займався класичним волейболом. Розповідає, з початком повномасштабної війни пішов служити добровольцем. Був бойовим медиком. На Бахмутському напрямку був поранений. Нас знайшли просто жорстко криті. Ми якраз витягнули хлопців, 301-го відправили вже на евакуацію, а витягували вже полеглих, хто вже загинув. І тоді нас змалював дрон і нам почали працювати. Євген втратив ногу і пройшов тривале лікування. Однак ампутація не завадила знову повернутися до улюбленої справи. Коли чоловік реабілітувався, отримав запрошення завітати на тренування параолімпійців. Відтоді вчиться грати у новий вид спорту – волейбол сидячи. Каже, подекуди буває складніше, ніж у класичному. Швидкість передач, руху. Наприклад, в класичному волейболі ми рухаємося за рахунок ног. Так? А тут працюють і руки, по тому, що ми пересуваємося на руках, і плюс ще ми так само нападаємо, ставимо блок, приймаємо. Тобто тут діючі це руки і спина. У команді параолімпійців хлопці з різними діагнозами, але на майданчику вони працюють як один злагоджений механізм. Кожен собі сам вибирає планку, але я намагаюся робити все, що можливо, і намагаюся підняти планку іншим. Всі хочуть чогось досягти. Коли ти один раз тільки вкусиш смак перемоги, то ти потім не можеш зупинитися і якесь друге, третє місце або сидячи вдома тебе не влаштовує. Спортсмени кажуть, в Україні лише кілька інклюзивних залів, які можуть прийняти команду з параолімпійського волейболу, і один такий на Полтавщині. Він зараз зроблений по європейському стандарту. Тут дуже класне покриття, яке відповідає проведенню змагань європейського рівня. 8 гравців та тренери працюють над відточенням подач та прийомів м'яча. Тренуються двічі на день, бо готуються до боротьби за путівку на Паралімпіаду 2024. В тому році ми зайняли 3-е місце на Європі і 4-е місце на Кубку світу. Тобто у нас дуже непоганий показник був. А оце постійно або сирена гудить, або треба ще йти кудись, скажімо так, в укриття. І це все ж відкладається, скажімо, на втому і все таке. І скажімо, що у нас... Нам треба працювати вдвоє більше для того, щоб отримати результат. Літні параолімпійські ігри 2024 розпочнуться наприкінці серпня у Парижі. І українська збірна з волейболу сидячи робить усе, щоб на них потрапити. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5-й канал. Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о 14:00. Будьте з 5-ми, не перемикайтесь.